21 лютого 1850-й. Народився Вікентій Хвойка, український археолог чеського походження. Він мешкав у Празі, а до Києва переїхав у 26 років. Викладав німецьку мову і малювання, успішно займався сільським господарством. Археологією захопився на початку 1890-х. Визначними відкриттями Хвойки стали Кирилівська стоянка в Києві, старожитності, що отримали назви Трипільської, Заробинецької та Черняхівської культур, залишки мурованих споруд у Чигирині, численні кургани різного часу. Вчений доводив, що у середньому Подніпров'ї з доісторичних часів проживало населення, одним з наступників якого стала південно-східна гілка слов'ян. Помер Вікентій Хвойка у 1914-му. 1879-й. У Харкові терорист Григорій Гольденберг смертельно поранив генерал-губернатора Дмитра Кропоткіна, двоюрідного брата теоретика анархізму князя Петра Кропоткіна. Після цього він ще встиг приїхати в Петербург, щоб взяти участь у замаху на царя Олександра ІІ, скоїв кілька менших терактів та був заарештований лише у 1880-му в Одесі. Щодо вбитого генерал-губернатора Дмитра Кропоткіна, він належав до князівського роду, що вів свій родовід від Рюриковичів. Він вважався досвідченим військовим та входив до найближчого оточення імператора. На посаду харківського губернатора був призначений у 1870 році і обіймав її до вбивства у 1879. 1942. У Бабиному Яру в Києві гестапівці розстріляли українську поетесу Олену Телігу. Разом з нею вбили її чоловіка та соратників по редакції «Українського слова». Олена Теліга народилась у 1906 році. У 1918 разом з батьками переїхала до Києва, а згодом виїхала за кордон. Під час навчання в Українському педагогічному інституті у Празі розпочала літературну та публіцистичну діяльність. У 1939-му Олена Теліга вступила до ОУН і очолила молодіжне мистецьке товариство. Жила у Львові, Рівному, а у 1941-му переїхала до окупованого Києва, де очолила спілку українських письменників. Коли почались репресії проти українських націоналістів, Олена Теліга відмовилася покинути місто і 9 лютого 1942-го була заарештована гестапо, а за два тижні – розстріляна. 1948-й. Президія Верховної Ради СРСР ухвалила виселити з Української Республіки осіб, що злісно ухиляються від трудової повинності в сільському господарстві і ведуть паразитичний спосіб життя. Через місяць цей указ був продубльований законом Ради міністрів УРСР. Він стосувався колгоспників, що не виробляли мінімуму трудоднів, а також інших мешканців, які не були членами колгоспу. Загалом, на підставі вироку про виселення, у наступні півроку у віддалені райони СРСР було насильно депортовано більше 11 тисяч українців.